Василь Шетеля з міста Свалява, інвалід другої групи, очільник громадської організації інвалідів Ружа, правозахисник та журналіст. Тож зрозуміло, громадський діяч часто їздить по всій області та й за її межі у справах і, користуючись правами інвалідів, купував квитки за пільговими цінами. Але починаючи з 2016 року, чоловік змушений платити повну вартість за квиток. Ви це тільки раз поїхав, а мені так, як мені часто треба їхати, і я приходиться свої кошти витрачувати. Я пред'явив на автостанції Свалява посвідчення інваліда другої групи. Мені відмовили. Після того, коли я їхав із Мукачева до Ужгорода, мені теж відмовили у касі. Я тоді викликав, перезвонив на 102. Значить, приїхала поліція, взяли від мене пояснення, засвідчили. Є два закони про транспорт. Є два закони України. Закон про транспорт і закон про основи захищеності інвалідів. Значить, на міських і приміських автобусах 100%, тобто є скидка на 100%, може безкоштовно їхати цей пільговики. А на міських із 1 жовтня по 15 травня 50%. Чоловік показав оголошення з автовокзалу, яким мотивували відмову продажу квитків за пільговою ціною. В зв'язку з відсутністю компенсації за пільгові перевезення пасажирів не передбачена та й пасажирів, яка не передбачена до 2016 року державному бюджеті, а також обласному та районному бюджеті з 15 лютого 2016 року, перевезення пільговиків тимчасово буде здійснюватись згідно придбаними тканами за повну вартість. Крім інвалідів першої групи, ну перша група де бачиш, щоб їздили? Ну як це так? Громадська організація скасувала закони України, які прийняла Верховна Рада, підписав президент. Маючи свідків та фіксацію інцидента з боку поліції, чоловік подав до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про відшкодування матеріальної та моральної шкоди ПрАТ «Закарпатавтотранс». На підготовчому засіданні пропозицію мирової угоди представник відповідача відхилив. Після повернення з дорадчої кімнати суддя оголосив рішення. Суд ухвалив закрити підготовчі провадження по цивільній справі за позовною заявою адвоката Кучеренко Валентина Олександровича, поданому інтересу Шетелі Василя Юрійовича до ПрАТ «Закарпатавтотранс» про відшкодування матеріальної та моральної шкоди та призначення справи до судового розгляду по суті у відкритому судовому засіданні на 15 лютого 2018 року. Присутній на засіданні представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» озвучив позицію відповідача. Ми позиціонуємося як посередник. Станція перевезень безпосередньо не здійснює. Вона фізично не може порушити право позивача. Сьогоднішній день, як і в 2016 році, державою не забезпечено пільгові перевезення. Це згідно з законом здійснюється в порядку державного замовлення. Ні жодна районна адміністрація, ні обласна адміністрація державного замовлення на пільгові перевезення не зробила. Тобто вона не визначила перевізників, які зобов'язані здійснювати пільгові перевезення. В даному випадку заручниками залишилися як самі пасажири, так і самі перевізники, в тому числі і автостанції. Представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» має пропозицію, у який спосіб у правовому полі реалізувати права інвалідів. Кінцевим компенсатором, можна так назвати, є держава, але процедура прописана таким чином, що спочатку держава організовує, тобто в порядку закону про публічні закупівлі здійснює замовлення пільгових перевезень, виділяє на це кошти, і, відповідно, реалізується цей весь процес, який передбачений законом. То в даному випадку, я думаю, що це реальний процес, тобто потрібна лише згода самого позивача, самого пільговика, оскільки він є носієм тих прав, які є порушені. Ніхто інший, крім нього, не може цього зробити. В залежності від того, як їздить маршрут, тобто якщо це між районами маршрут, то в даному випадку повинен бути організатор перевезень Закарпатська обласна державна адміністрація. Все, що в межах району, то відповідно районна адміністрація. Юрист написав запити у всі райдержадміністрації та в Закарпатську ОДА. Відповіді всі одного змісту. У районних і обласному бюджетах видатки на компенсацію автомобільним перевізникам збитків від пільгових перевезень не передбачено. Причому ні на попередні роки, починаючи з 2016-го, ні на 2018 рік. Тому сформулював пропозицію – видавати на автостанціях іменні квитки пільговикам за повну вартість. А потім, до прикладу, в кінці місяця пільговик може звернутися до органу соцзахисту за місцем проживання
споживання за компенсацією. Це дало б змогу 100% контролю за обсягами пільгових перевезень і, відповідно, видатків з бюджету. Варто додати, що такий механізм запроваджений та реалізований у Полтавській області. Але Закарпатська ОДА і облрада цю пропозицію не підтримали. Тому пільговики і надалі їздитимуть без змін. Заради експерименту поїхали на Ужгородський автовокзал разом з паном Василем. Чоловік став у чергу до каси, аби придбати квиток додому. У мене друга. Тільки перша, бачите, не дають. Ну так давайте тоді цілий білет. Ну а що, ну так якщо не можна, то не можна. Тільки перша група, а перша група це лежачий. 53 гривні, прошу, 53 гривні. Я заплатив повний, за повну вартість 53 гривні і 73 копійки. Будь ласка. А згідно закону про транспорт основ захищеності, я повинен заплатити 50%. А вже з Домукачева безкоштовно, вони і Домукачеві не дають. Значить, вона подивилася, якої я групи, значить, думала, що перша. Сказала, тільки перша група. А де ви бачили першу групу, щоб їздили по автобусах? Перша – це лежачі люди.